Ще 14 червня цього року Кабмін прийняв постанову про зміни додатку номер 2 до порядку переведення дачних чи садових будинків, що відповідають державним будівельним нормам, в житлові будинки. Скориставшись нововведенням, дачники зможуть отримати прописку та користатися всіма належними пільгами, які є у власника, кажуть правники. Для цього потрібно зібрати набагато менше документів. Людина, яка бажає перевести свій садовий дачний будинок в житловий недільний будинок, має згідно цієї постанови звернутися з визначеною заявою до органу місцевого самоврядування, сільської, міської ради, надати згоду співвласників будинку та отримати звіт відповідності цього садового будинку державних будівельних норм. І, відповідно, отримавши таку інформацію, звернувшись до сільської ради, сільська рада на сесії приймає рішення про можливість переведення, про дозвіл переведення цього садового будинку чи дачного будинку в індивідуальний. Отримавши таке рішення, людина, очевидно, звертається до органів реєстрації для того, щоб зареєструвати цей будинок, тому що правовим документом, який визначає право власності, є відповідний витяг, свідоцтво чи інший документ на цей будинок. Запитати думки людей стосовно нововведень ми вирушили на Петриківській дачі, що поблизу Тернополя. Більшість дачників про цьогорічне нововведення не чули. Хтось вже давно переоформив свій садибний будиночок під житловий. Інші ж цього робити не планують, адже мають помешкання у місті. Колись там ми оформляли будинок, проходили процедуру. Вона дійсно важка, це я знаю. Можливо, нам детальніше розповісти? Ні, ну складно, бо в чергу треба стояти, ти не знаєш, до кого звернутися, куди звернутися, в який день прийти, за що платити, за що не платити, скільки потрібно використати для цього коштів. Що це, ну, така бюрократична процедура, вона стомлює. Так. Чи багато ви часу потратили і чи все-таки дійшли до якогось? Так, та, ну ясно, що дійшли, мусили дійти, так. Часу потратили, складно сказати, бо це було не один день, це було протягом року, але ми не поспішали, оформили. То це було в який рік, можливо, згадаєте? Це було 4 роки тому. Я маю квартиру в Тернополі, тому я не проводжу. Я дачний участок використовую майже по його назначенню. Бачите, нічого не росте, тільки дерева ростуть, садусі дерева, вишні, черешні. Коло мене молоді сім'ї вже так прописалися у Підгородньому і живуть, і ночують, і живуть повністю, так як в місті, так живуть коло мене сусіди. Значить, вже закон якийсь є, бо вони фактично живуть так приписані в Підгородньому, все як має бути. Мені вже нема куди користатися, бо 71 рік було цього року, то я просто приходжу на дачу і там обробляю, і так іду додому. Так. А деколи ночую на дачі. 2-3 дні ночую, а потім піду до Тернополя, помиюсь, побриюсь і так знову йду на дачу. Однак юристи стверджують, що із нововведенням не все так просто, адже постанова є, а механізму її реалізації нема. На їх думку, постанова потребує доопрацювань, адже основна невідповідність полягає в тому, що в управлінні держреєстрації для переведення садових або дачних будинків в житлові необхідна відповідна декларація. В свою чергу, архбудінспекція надає звіт переведення технічного огляду будинку. Наразі ці документи суперечать один одному. Саме ці невідповідності ще потрібно доопрацювати посадовцям. Якщо садовий будинок, він називався садовий будинок, так? Він був побудований на відповідній земельній ділянці, яка мала певне призначення, тобто для садівництва, городництва, сільського господарства і так далі. Натомість реєструє вона індивідуальний житловий будинок. В даному випадку йде неузгодженість земельної ділянки. Зрозуміло, що має під індивідуальний житловий будинок має бути відповідне цільове призначення для обслуговування та будівництва індивідуального житлового будинку та господарських будівель, якщо так до кінця. Цього немає. В постанові, на яку зараз силаються Кабінету міністрів, оце 321, не передбачено цього моменту переведення земельної ділянки. Тобто, в даному випадку не є врегульовано земельне питання. А порядок, який регулює реєстрацію права власності, вимагає такий документ. Чи звернуть урядовці увагу на зауваження правників та коли доопрацюють постанову, наразі невідомо. Якщо ж у Кабміні все-таки владнають невідповідності, то дачники залишаться у виграші. Адже відповідно до інформації на одному з сайтів нерухомості, будинок поблизу Тернополя можна придбати в середньому за 100-150 тисяч доларів. Новий та ще не облаштований за 60-80 тисяч умовних одиниць. Садові і дачні будинки площею у 6 сотих землі з невеликим будинком площею 40-50 квадратних метрів поблизу міста вартують всього 5 тисяч доларів.